майже 200 пацієнтів і 500 співробітників. Усі вони потребують тепла. Це одна з міських лікарень Новомосковська. До неї входить поліклініка та стаціонарне відділення. Тут жителів лікують 24/7. В поліклініку люди приходять на якийсь певний проміжок часу. І тут дуже довго не затримуються. А у стаціонарі це дуже важливо. Особливо в нас є паліативні хворі, які майже не пересуваються. Для них це дуже важливо. І ми не маємо іншої можливості забезпечувати їх теплом. Лікарні вже з теплими батареями, як і деякі школи, дитячі садочки, житлові будинки Новомосковська. У місті розпочався опалювальний сезон. Працівники теплоенерго кажуть, до нього готувалися 7 місяців. Роботи були проведені по підготовці непосередньо там, ну, самих котлів, повністю була проведена. Були замінені порядка где-то около где-то 1,5-2 километра трубопроводов непосредственно. Была восстановлена изоляция, которая за этот период как бы пришла в негодность. Підготовка до цього опалювального сезону була вкрай важка. Причина – велика заборгованість коштів серед населення та нерегульовані тарифи, зазначає міський голова Новомосковська Сергій Резнік. На сьогоднішній день майже 45 мільйонів гривень. Для нашого міста це завелика сума. Крім того, не вирішено і не врегульоване сьогодні питання щодо різниці тарифів, яку держава гарантує для підприємств теплокомуненерго. У нас ця сума складає 60 мільйонів гривень. Насправді, ці питання фінансові самі, вони можуть дуже повпливати на стале проходження опалювального сезону. Міський голова додає, тепло в усіх батареях з'явиться не одночасно, а протягом тижня. Даниїл Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».